У медичному центрі Змієва Верно нове відкриття. Гінекологічне відділення та УЗД-діагностика, сучасні кабінети, новітнє обладнання і уважні фахівці, які дбають про ваше здоров'я. А також продовжує роботу стоматологічне відділення. Уже понад 20 років медичний центр Верно дбає про ваші усмішки. У нас працюють кваліфіковані спеціалісти, використовується нове обладнання і сучасні технології, що гарантують комфорт і якість на найвищому рівні. На базі центру діє лабораторія Сінево, наш надійний партнер для всіх видів аналізів крові та досліджень. Незабаром відкриття нових напрямків. Наша адреса – місто Зміїв, вулиця Залізнична. Графік роботи – понеділок-субота з 9 до 18. Попередній запис – 097 37 37 237. Верно, коли турбота, професіоналізм і технології працюють разом заради вашого здоров'я.